Справа набула широкого резонансу в суспільстві. Як відомо, один із затриманих наркодилерів має родинні зв'язки з суддею міськрайонного суду Віталієм Малюком, який і обрав міру запобіжного заходу для Федаску і ще 8 затриманих наркоторговців. Домашній арешт з сумами застави від 96 до 144 тисяч гривень. Прокуратура області подала апеляційну скаргу. Сьогодні під час розгляду справи прокурор зауважив, що підозрюваний вже не раз притягувався до відповідальності, проте продовжував розповсюджувати метамфетамін, канабіс та інші наркомісні речовини. Хотілося б звернути увагу на те, що вказаних кримінальних провадженнях відносно Федаски також обирались запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з визначенням застави близько 50 та 85 тисяч гривень відповідно, після сплати якої Федаски знову продовжував займатися збутом наркотичних засобів. Вважаю, що дане рішення слідчого судді підлягає скасуванню, оскільки розмір застави, на думку сторони обвинувачення, є занадто невеликий по відношенню до тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, за вчинення якого передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна, та не відповідає обставинам, при яких було скоєне кримінальне правопорушення, зокрема те, що злочин вчинено особою, яка раніше притягувала до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів, а також те, що у судах області на даний час перебувають два обвинувальні акти за вчинення ним зазначених кримінальних правопорушень. Адвокат Ярослава Федаско зазначив, що сума застави, яку вимагає обвинувачення, не обґрунтована і в суді першої інстанції про неї мова не йшла. В даному клопотанні перед слідчим суддею не ставилося і не обґрунтовувалося, і не додавалися відповідні підтверджуючі документи щодо необхідності визначення розміру застави, який виходить за відповідні межі максимального розміру застави, передбаченого для даної категорії злочину, саме понад 80 розмірів. Звідки цифра, яка зазначена в апеляційній скарзі? Звідки в прохальній частині і чим сторона обвинувачення обґрунтовує необхідність визначити розмір не менше застави не менше 500 розмірів прожиткового мінімуму? Тобто дана цифра є просто взята необґрунтовано, просто з неба, можна сказати. Сам обвинувачений запевнив, що слідству він не перешкоджає і що грошей для нової застави в нього більше не залишилось. Справа, де проходить розгляд, льові застав і норми закону не порушують. Вчасно з'являється на судові засідання, не перешкоджає встановленим правосуддя. І в даний час я знаходжусь під вартою. Крім неповнолітніх дітей і матері похилого віку, в мене більше вже нічого немає. Заслухавши всі сторони, суд після наради вирішив задовільнити клопотання прокуратури, проте лише частково. Запобіжний захід змінився на тримання під вартою, але сума застави була зменшена. Застосувати до Федаска Ярослава Костянтиновича 13 травня 1973 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 7 години 10 хвилин 15 листопада 2019 року. Визначити підозрюваного Федаска Ярослава Костянтиновича 13 травня 1973 року народження розмір застави як альтернативного запобіжного заходу, достатнього для забезпечення виконання підозрюваного обов'язків, передбачених КПК України у розмірі 300 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 576 тисяч 300 гривень. Захист підозрюваного залишився незадоволеним таким рішенням. Звичайно, що незадоволений. Стосовно дій процесуальних, по даному рішенню діючим кримінально-процесуальним законодавством не передбачена можливість оскарження цього рішення. Тобто фактично я як захисник наразі позбавлений будь-якої можливості процесуально впливати на долю даного рішення. Далі безпосередньо вже проводиться досудове розслідування, закінчується, відповідно надсилається обвинувальний акт до суду, де по суті справа буде розглядатися. Весь цей час відповідний громадянин, якщо внесуть заставу, то буде звільнений, якщо не внесуть, то відповідно буде триматися під вартою. Нагадаємо, що нещодавно під час спецоперації СБУ на території області було затримано наркоторговців. Один із обвинувачених виявився Ярослав Федаско, який у минулому році вже фігурував в аналогічному затриманні.